зараз закінчуємо проєктну документацію по великому стадіону. Будемо також готувати заявку, щоб для включення до програми президента «Велике будівництво», бо дійсно громада немаленька, вона знаходиться поруч з містом Харкова. Стадіон знаходиться при ліцеї у центрі селища Пісачин, тому він буде дуже зручний. Біля київської траси, Харків-Київ-Довжанський, під'їзна дорога є, тому впевнений, що все ж таки ми отримаємо підтримку і кошти і на цей об'єкт, бо дуже-дуже чекаємо. Там передбачено будівництво, реконструкція стадіону, розмір буде стадіону 105 на 64, нові трибуни більше ніж на 500 місць, нові роздягальні, це абсолютно з нуля збудовані, медичний кабінет, кабінет для допінг-контролю, кабінет для преси, все, що необхідно за регламентом УЄФА для другої категорії, ми будемо передбачати для того, щоб все ж таки там відбувалися матчі не тільки чемпіонату Харківського району або Харківської області, щоб все ж таки завітала і, можливо, молодіжний чемпіонат України. Там до 1/8 буде можливість приймати на цьому стадіоні. Там передбачено не тільки великий стадіон, там ще будуть бігові доріжки, там будуть ще спортивні майданчики мультифункціональні, де можна буде і баскетбол, і теніс, і волейбол. Крім того, там вже є мініфутбольні поля зі штучним покриттям, вони також залишаться. Тобто це буде таке спортивне ядро для пісочинської громади.